Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Далі поговоримо про такі події. У чистий четвер парламент звільняє країну від комуністичної символіки та засудив цю ідеологію. Проти Януковича відкрили кримінальне провадження за узурпацію влади. Під суд можуть піти і судді КСУ. Волонтерський ремонт. За 3 тижні поранених бійців прийматиме оновлене відділення військового шпиталю. На 10 днів Софійська площа перетвориться на суцільну крашанкову інсталяцію «Просто неба». Але спочатку про події на Сході. Ситуація на Донбасі стабільно напружена. За повідомленням штабу, з півночі до 18-ї російсько-терористичні угруповання 17 разів вели вогонь по позиціях українських військових вздовж лінії розмежування. На Луганщині бойовики зі стрілецької зброї обстріляли наші позиції в районі Кримського. Найбільш інтенсивні бої відбулися в районі населених пунктів Авдіївка, Опитне, Піски та Водяне Донецької області, де злочинці застосовували стрілецьку зброю та артилерію. Так, неподалік Авдіївки, в другій половині дня, російсько-терористичні війська вели вогонь по наших позиціях із гранатометів, кулеметів, зенітної установки, танку, мінометів та артилерії калібру 122 мм. Крім того, із мінометів були обстріляні наші позиції в районі шахти Дутовка, населених пунктів Піски та Опитне. Загалом злочинці провели 6 мінометних обстрілів, в тому числі 4 із мінометів калібру 120 мм. Проект стратегії національної безпеки України передбачає відновлення ракетного щита держави. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов під час презентації проекту стратегії. Олександр Турчинов зазначив, що у першу чергу ми маємо розраховувати на власний потенціал. І наші військово-технічні програми будуть скеровані на те, щоб мати ефективну зброю для захисту нашої країни. Секретар РНБО зауважив, що головним завданням оборонно-промислового комплексу є забезпечення потреб нашої армії і Національної гвардії сучасній високотехнологічній зброї. Олександр Турчинов також зазначив, що Україна використовуватиме всі засоби для ефективного захисту своєї територіальної цілісності. Президент Петро Порошенко під час зустрічі з американським сенатором Робом Портманом у Києві наголосив на важливості трансатлантичної солідарності для підтримки України, яка зараз відстоює демократичні цінності у протистоянні з агресором. Президент відзначив, що Україна робить все можливе для виконання мінських домовленостей і розраховує на підтримку Сполучених Штатів у тому, щоб забезпечити їх виконання всіма сторонами. Петро Порошенко особливо відзначив потребу введення міжнародної місії з підтримання миру, щоб забезпечити стабільність мирного процесу. Роб Портман зазначив, що адміністрація Сполучених Штатів повинна здійснити кроки не лише у запровадженні програм тренувань для військових, але й у підвищенні обороноздатності української армії. Не буде стабільної і безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна. Про це заявив президент Польщі Броніслав Комаровський під час свого виступу у парламенті України. Він вкотре підтвердив, що Варшава залишається чи не найкращим європейським другом Києва. А після зустрічі з шановним гостем депутати пройшлись законами по комуністичній та нацистській ідеології і нарешті визнали воїнів УПА борцями за українську незалежність. Парламентський день в огляді Вікторії Попович. Скромна червона доріжка та кілька машин з дипломатичними номерами свідчать, що у Раді сьогодні незвичайний день. Тут очікують на президента Польщі Броніслава Комаровського. Без жодного пафосу та без запізнень у супроводі дружини та президента України він з'являється перед депутатами. Під час виступу запевняє, друзі пізнаються в біді. Варшава не визнає зміни кордонів України, засуджує анексію Криму та окупацію Донбасу, каже Комаровський. Лідер Польщі підтверджує, що виступає за надання Україні безвізового режиму та призиває не звертати шляху євроінтеграції. Варшава подає Києву руку допомоги та зробить все, щоб так вчинили й інші європейські держави. Не можна вибачати, що в Україні є солдати, танки, БТРи та зенітні установки країни-агресора. Брехнею, у світ приїдеш, але назад не повернешся. Так говорить українське прислів'я. Сьогодні закривати очі на цю брехню можуть тільки дурні. Захід повинен розуміти, що безпечно буде тільки тоді, коли у безпеці Україна. Вдячні за підтримку депутати заспівали польському президенту гімн України. Натхнені
та патріотично налаштовані нардепи взялися працювати. Розпочали з посилення обороноздатності країни. Першим же рішенням збільшили чисельність прикордонників. Також обранці проголосували у першому читанні за президентський законопроект про правовий режим воєнного стану. Цей закон вже адаптував весь цей досвід, який ми накопили за рік. І ми вже бачимо, що у випадку воєнного стану, що нам треба робити першочергово, які правові норми повинні діяти, які структури повинні діяти. За словами депутата, даний закон приймається про всяк випадок. Введення воєнного стану можливо лише, якщо Росія порушить Мінські угоди. Однак парламентські комбати кажуть, ситуація в проблемних регіонах складна. Є зараз дані розвідки, авіарозвідки, безпілотників, яка говорить про те, що зараз наповнення Донецька і Луганська важкою технікою дуже, дуже серйозне. І воно не припиняється. Нема відводу, те, що обіцяли, згідно мінських домовленостей. У чистий четвер депутати очистили країну від символіки комунізму та нацизму та засудили пропаганду такої ідеології. Цей законопроект не забороняє ідеологію, бо це неприйнятно для будь-якої демократичної країни. Цей законопроект забороняє тоталітарний режим, під які би кольори він не фарбувався, під комуністичні, під фашистські. Продовжили декомунізацію законопроектом, згідно з яким 8 травня визнається Днем пам'яті і примирення на честь всіх жертв Другої світової. А термін «Велика вітчизняна війна» взагалі прибрали зі сторінок історії України. Депутати настільки захопилися патріотичними справами, що й забули про головний скандал минулих днів. Анонсоване на сьогодні обговорення стосовно створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню хабарництва в уряді так і не відбулося. Головний антикорупціонер парламенту каже, ТСК взагалі можуть не створити, адже є краща альтернатива. Ми ж не маємо жодної тимчасової комісії, яка щось реально розкопала. А робоча група, коли об'єднуються люди, які справді в цьому розуміються і мають мотив розкопатися, вона набагато ефективніша. Однак до створення чи то слідчої комісії, чи то робочої групи повернуться завтра. Адже накидом до депутатів завітає генпрокурор Віктор Шокін. Саме він проліє світло, чи є корупція в Кабінеті міністрів. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ». Верховна Рада України підтримала урядовий законопроект про ринок природного газу, який позбавить олігархів чи будь-кого іншого права безкоштовно користуватися державними газорозподільними мережами. Парламент проголосував один з основних законів на енергетичному ринку країни, наголосив прем'єр Арсеній Яценюк і зазначив, що цей закон не могли прийняти 10 років. Сьогодні був деолігархізований і демонополізований ринок природного газу в країні. Закон про ринок природного газу передбачає право користування державними газорозподільними мережами винятково на платній основі. Проти Віктора Януковича відкрите кримінальне провадження. Як повідомив під час брифінгу керівник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк, узурпація влади Януковичем здійснювалась у кілька етапів. Зокрема, незаконне формування коаліції у Верховній Раді, потім зміна судової системи. Тоді було вирішено, що Верховний суд не може переглядати частину рішень. Вони були передані вищим спеціалізованим судам. Третім кроком стало повернення Конституції 1996 року. До тяжких наслідків діянь Януковича Василь Вовк відносить розстріл мирних людей на Майдані та сепаратизм і війну на сході країни. Плануємо допитати, як суддів Конституційного суду, як народних депутатів, тих, що підписували подання, це в одному випадку 68, в іншому було 150, так далі. Це дійсно сотні людей, причому які нині посідають високі посади і мають відповідний статус в нашій державі. Невідомий повідомив про вибухівку на станції метро Площа Льва Толстого. Як інформує прес-служба столичної міліції, дзвінок надійшов о 20:30. Інформацію перевіряють вибухотехніки та слідчо-оперативні групи. Нагадаю, комунальне підприємство «Київський метрополітен» 6 квітня закривало станції Хрещатик, Палац спорту, Площа Льва Толстого і Майдан Незалежності через повідомлення про мінування. У чистий четвер колектив Олександрівської лікарні дотримався народних традицій і вирішив весь день наводити лад у закладі. Працювали від самого ранку. Аби пацієнти не залишалися без уваги, прибирати вийшли адміністративні, технічні працівники та медики, у яких робочий час ще не настав. Потім їх змінювали колеги, в яких закінчилася зміна. Єдине проблемне місце – дотична територія Печерських схилів. Так сталося, що вона залишилася безгосподарною, тому занадто захаращена. Тут медикам допомагали зеленбудівці. Є свої рельєфні такі не дуже великі зручності,
Тому ми попросили сьогодні Зеленбуд, ми попросили ще другі організації, які сьогодні нам допомагають. Саме тяжеле – це трактор, який ви бачите за моєю спиною стоїть, з дробільною машиною. Тобто ті ветки, які крупногорідні, ми перебиваємо на щепу. Мусор вивозимо, предоставили транспорт для вивозки мусора, предоставили всі інструменти. Стерильність має бути не тільки в медичних закладах, а в такому історичному місті, місто, яке дало християнство на наші землі, ну, то тут завжди має бути стерильною, не тільки в лікарнях, а взагалі. Але я б хотів би додати, що це залежить і від киян так само. І усіх небайдужих запросили попрацювати у центральному військовому шпиталі. Там завершують ремонт відділення паліативної допомоги. Приймати бійців із зони АТО тут зможуть уже за 3 тижні. Всі роботи проводили волонтери. Як змінилося приміщення всього за кілька місяців, в сюжеті Іван Небіличенко. Постійний шум дриля, свіжа стяжка на підлозі, ремонтні роботи тут не припиняються ні на хвилину. Вже зовсім скоро тут лікуватимуть важкопоранених бійців. Всі роботи проводяться силами волонтерів. Допомогти вирішили тому, що в багатьох сучасних палатах немає необхідних умов для лікування бійців. Військовий госпіталь під ремонт виділив приміщення колишньої реанімації інфекційного відділення. Добровольців було навіть забагато. Ми обмежували кількість людей, які можуть прийти. Ми робили тільки електронну реєстрацію, тому що минулого разу ми запрошували там 30-40 людей, прийшло десь, напевно, 150 чоловік. З приміщення майбутнього відділення паліативної допомоги ще кілька місяців тому лише виносили старі меблі, демонтували обладнання. Весь цей час роботи кипіла. Багато хто з волонтерів – будівельники за фахом. Але в ремонті медичного приміщення є і свої тонкощі. Тут працюю біля 1000 і ставлю бактерицидні лампи. Активісти говорять, ремонт закінчить найближчим часом. Така швидкість, звісно, результат дружньої роботи добровольців, але й спонсорів довго вмовляти не доводилося. Дарували і вікна, і внутрішні перегородки, підлогу, бетон, арматуру, щебінь. Волонтери монтують і надсучасні системи вентиляції та кондиціонування. Всіх об'єднало спільне бажання зробити хоч щось для тих, хто зараз на фронті. Ні один нормальний чоловік, який вважає цю землю своєю і цю країну своєю, не може і не має ніякого морального права сидіти спокійно, лежати на дивані і абсолютно нічого не робити для того, щоб стало краще. Ремонт завершується, тепер і роботи нові. Треба придбати необхідне медичне обладнання. Допомоги на його придбання волонтери чекають від держави. Іван Небіличенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ». Святійший патріарх Філарет освятив 15 тисяч великодніх крашенок для українських воїнів на Донбасі. Їх направлять у військові частини та добровольчі батальйони. Нагадаю, до цього 7 квітня на свято Благовіщення священники передали для наших бійців у зоні АТО 3 тисячі освячених пасок. До Великодня розпочався 4-й всеукраїнський фестиваль «Писанок-2015». На 10 днів захід перетворить Софійську площу та територію заповідника на суцільну крашенкову інсталяцію «Просто неба». 50 тисяч крашенок з усієї України об'єднані у різноманітні експозиції, розповідають про українські традиції та культуру. Арт-об'єкти із писанок, виставка робіт народних майстрів України, а ще двометрові великодні символи, розписані орнаментами краю, з якого приїхав учасник. На найменших відвідувачів заходу чекає казковий лабіринт із сіна, в якому можна також віднайти писанки та обміняти їх на подарунки. Є і традиційний великодній тунель бажань. Кожен рік наш тунель бажань збільшується на 10 метрів. Він зараз від митрополитчого будинка до сонця сходить. І ти заходиш і з кожним кроком бажаєш собі або нашій державі, або нашому місту. І обов'язково це збувається, бо місця святі. Незважаючи на складні часи, сьогодні ми намагаємося створити на Великодні свята атмосферу радості, добра, натхнення і вірити в свої сили. В першу чергу вірити в те, що всі ті складнощі, всі проблеми, які на сьогодні є, їх можна подолати. Навчальний рік добігає кінця і час подумати про випускний. Про підготовку до свята сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, потурбувалась міська влада. У Київському палаці дітей та юнацтва майбутні випускники вже традиційно отримали вечірнє вбрання. Артур змалечку без опіки батьків. Виховує його бабуся. Для маленької родини підготовка до випускного була просто не по кишені. А тут на хлопця чекає урочистий костюм. Такому доброму жесту він щиро вдячний, бо ж після закінчення школи починається нове життя. Як і для будь-якого іншого школяра, ну, і випускника, ця подія дуже важлива. На тебе звалюється більше відповідальності, ніж до того ти мав. Тобто ти стаєш незалежним,
ні від батьків, ні від кого, тобто сам по собі. Уже 27 років дітям-сиротам допомагають підготуватись до випускного. Цьогоріч вдалося одягнути 190 учнів. Кожному з них святкове вбрання пошили спеціально на замовлення. Таких ексклюзивних суконь та костюмів не знайти в жодному магазині. Обійшлося це міській владі у 150 тисяч гривень. КМДА спільно з громадськими організаціями, спільно з депутатським корпусом дає, ну, фактично путівку в життя. Ми побажали дітям, ну, поки що дітям, але це вже дорослі, молоді люди, побажали їм гарної дороги в життя і всього-всього найкращого. Поняття таке, щоб дитина сирітська не відчувала себе обмеженою, обділеною, і щоб її охайний костюм дівчинки чи хлопчика був не гірший, а може кращий, ніж тієї дитини, яка виросла в заможній сім'ї. Вже традиційно для дітей підготували концерт. А після усі мерші за своїми подарунками. Навіть великі черги не лякають. Кілька хвилин очікування і до випускного майже готові. В такий день, який, не знаю, довго готується, не хочеться пропустити його. Ну, дуже чекаємо його. Красивий, солідний подарок. Благодарна тим, хто організував це все. Платье замечательне, все дуже подобається. Жду випускного вже. Все класно. Вероніка Сектим, Олександр Банний, телеканал «Київ». Це було останнє повідомлення. Дякую, що залишаєтесь з нами. На добраніч. Вітаю на телеканалі «Київ» найцікавіші новини зі світу спорту. Квартет найкращих клубів напередодні визначився у Кубку України з футболу. Нагадаємо, до стадії півфіналу пробилися «Динамо», «Шахтар», «Дніпро» та «Олімпік». За регламентом Національного кубка «Шахтар» та «Динамо» не могли зустрітися раніше фіналу. Тож головна інтрига точилася навколо того, кому дістанеться у суперники «Донецький Олімпік». Без перебільшення команда відкриття цьогорічного сезону. Отже, з легкої руки телеведучого Ігоря Циганика у півфіналі «Олімпік» зустрінеться із «Динамо». А «Шахтар» зіграє проти «Дніпра». Володарі фінальних путівок визначаться у двох поєдинках, які відбудуться 29 квітня та 20 травня. Господарями перших ігор стануть «Дніпро» та «Олімпік». Ті матчі, які ми проводили з «Олімпіком», два матчі в чемпіонаті, вони далися нам складно. В одному матчі ми зіграли нічу, в іншому матчі ми забивали на останніх хвилинах, так що з повагою треба ставитись до будь-якого суперника. Будемо відстоювати, будемо боротися. Ми сьогодні приймаємо участь на трьох серйозних фронтах, боремося за чемпіонство, представляємо країну в Лігі Європи. І думаю, не думаю, вважаю, і будемо боротися, щоб кубок зберегти в Києві. Тим часом ФІФА представила чергову версію рейтингу національних збірних. У ньому збірна України опустилася на дві позиції, пропустивши вперед росіян. Очолює рейтинг, як і раніше, збірна Німеччини. Боксерський клуб «Отамани» в рамках п'ятого сезону всесвітньої серії боксу сьогодні зустрічалися із пустельними яструбами. Щоправда, команди з України та Алжиру поки що мірилися лише вагою. Поєдинок 12-го туру між цими суперниками відбудеться завтра у столичному палаці спорту. Для українців цю зустріч можна вважати генеральною репетицією перед домашнім двобоєм із командою Росії. Крім того, українцям вкрай необхідно набрати бали, аби пройти до наступного раунду. На ринг у палаці спорту завтра «Отамани» вийдуть у такому складі. Вагова категорія 52 кілограми. Узад Усеналієв. 60 кілограмів представлятиме дебютант Віктор Славінський. 69 кілограмів Олег Зубенко. 81 кілограм Олександр Хижняк. Та у ваговій категорії 91 кілограм плюс боксуватиме Ігор Шевадзуцький. На сьогоднішній день команда в хорошому, повному здоров'ї, в хорошій формі, з настроєнням. Хоче показати красивий бокс. Ну і, звісно ж, виграти цю зустріч. На цьому все. Будьте здорові!